Закладення цієї капсули це є наша любов, наше бажання увіковічнити для наших нащадків, хто до цієї справи був долучений. І тому текст буде відповідно такого змісту. Камінь під будівництво храму Святої Софії Премудрості Божої закладено і освячено з благословення патріарха Київської всієї Руси України Філарета митрополитом Луцьким Улинським Михаїлом за сприяння ректора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігоря Коцина, депутата Верховної Ради України Ігоря Палиці в день свята усікновення глави Івана Притечі року Божого 2013, тобто сьогоднішнього дня. Ось таке ми, такий напис ми залишаємо для наших нащадків, що ми із приємністю звершимо. Благослови високопресвященніший владико. Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю небесний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Твоя, це помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Все, запечатано. То як печатка на документі. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Храм Святої Софії є в нас тільки в Києві. Тепер храм Святої Софії буде в Луцьку. І можемо її називати не просто Софія, а Софія Луцька. Це є досить важливо, тому що цей храм є храм для молоді, для тих людей, які пізнають світ і закони матеріальні. А храм буде сприяти пізнавати закони духовні. І от в цій гармонії пізнання світу законів матеріальних і законів духовних дадуть можливість сформувати гарне майбутнє нашої незалежної України. Закликаю на всіх вас Боже благословення і Бог на поміч ваших і навчальних трудах, і в будівельних трудах. Слава Ісусу! Слава Богу! Я хотів подякувати владиці Михайлу за те, що всі його проекти, які здаються нам, що ми їх не можемо реалізувати, вони будуть реалізовані. Я хотів ще раз звернутися до наших викладачів, що вже є гарний такий початок, тому що коли ми заклали капсулу, то обов'язково до Нового року буде збудований цей храм. Такий храм потрібен нашому університету. Я також вже став вірити у слова владики, що після того, як ми вже останнє освячення будемо вже... Уже купола. Купола будемо освячувати, що університет буде розвиватися такими кроками, які зараз тільки нам здаються дуже, вони такі маленькі, але дуже великими кроками будемо розвивати наш університет. І він буде таким, як Сорбона, Гарвард. Або можна сказати. Тільки як наші дочерні підприємства Сорбона і...